Привіт, Україно! Сьогодні ми з вами зробимо огляд невеличкої нашої такої покупки по хімії, яку ми придбали в інтернет-магазині «Земеля». Посилання на магазин я зоставлю в описі під даним відео. Рекомендую вам зазирнути в цей магазин, тому що ціни в основному на 80% препаратів, взагалі, які вам можуть знадобитися, тут дуже конкурентно спроможні з усіма, це не виключаючи нікого. Тому посилання на магазин я зоставлю в описі під відео. Тож, придбали ми у них деякі засоби захисту. Перше, що зразу скажу, кину камінь в огород, навіть не «Земелі», а «Новій пошті», що ми платили це все діло по бізналу, і на пошті приїхало воно це все на піддоні, запечатане нормально, якби з зовнішнього вигляду був більш-менш нормальний вигляд посилки нашої цієї. Але таку невеличку довідку для вас усіх, друзі, хто замовляє взагалі щось через «Нову пошту», обов'язково не ігноруйте це і дивіться на пошті, на стан посилок. Наші посилки є ось отакі дефекти. Дивіться, що сталося з каністрою метолату. Тобто її чи кидали, чи жували, а потім виплюнули. Я не знаю. Я зв'язувався з менеджером з магазину, він сказав, що все ціло посилалося нормально. Ми також ці сліди побачили на самих коробках оцих упаковочних. Ну, їх там і вирівняли більш-менш. Тобто платяться гроші просто навіжені за доставку, і ще з цим товаром робиться казна що. Дякуючи Богу, упаковка сама ціла. Нема ні потьоків, там нічого. Нормально, каністри витримали. Ну, так воно і у нас і буде. Ми її вже зараз ж ніхто відкривати її не буде. То буде чекати свого примінення. Отже, зараз більш детально по препаратам. Значить, придбали ми перше, це для сої в цьому році, препарат гліфовіт. 20-літрова каністра, ну не знаю, скільки нам знадобиться, якби по сезону, то таке, але придбали запасом, щоб було. Це ми будемо працювати по сої, тому що соя у нас раундапа стійка, щоб бур'янців на сої не було. Далі можна продовжити з зернових. На зернові колосові ми придбали препарат «Хаммер». По відгукам наших підписників, ми як вели там стріми, все нам радили саме цей препарат. Він повинен брати євролайтингу, Clearfield стійку, соняшник падалицю і Grandstaro стійку. І неначе як менше дає пригнічення на саму пшеничку або ячмінець. Будемо пробувати оцей препарат в цьому році. В принципі, він і дешевше виходить, ніж там «Тріатлон», якщо брати, тому що його треба 20-25 грам на гектар, і воно дешевше виходить в обробку полів. До нього ми брали ось так, прилипач, цей «Тренд 90». Це по ціні середній препарат. Ми ним працюємо вже не перший раз, брали і в інших місцях, і в інші роки. Якби все нормально, дякуючи ньому препарати спрацьовували, тому не стали витрачатися дорожче. Це прилипачі. І далі що у нас? І ясна справа, на кукурузку. На кукурузу у нас, де тут є десь видненько чи ні? Чи вони всі до мене лицем стоять? Ага. На кукурузку у нас герой нашого часу «Стелар». Ясна справа, з металатом, понятно, вони просто в коробках йдуть 20 літрів «Стелару», 20 металату. «Стелару», слава Богу, дісталося менше, як бачите, каністри ціленькі, все не ужаті, все нормально. Пломби на місці, строки зберігання ще ой-ой-ой, тобто нормально, по строках не прострочене, нічого. Оце у нас, в принципі, вся лінійка «Стеларчику» пішла. І що ми тут ще ж, по-моєму, і по фумігантам ми прокатились теж у «Земелі». Ну, це на майбутнє, це на фумігацію складу. Від мишей, крисви, жучків, паучків, оцих всіх довгоносиків. Оце самий нормальний варіант. Я можу рекомендувати всім бажаючим. Саме джин нормальний, він і по ціні недорого, і по дієвості вибиває всіх із себе з колії. Ми часто ним фумігуємо склад перед завезенням нового врожаю. І він б'є все, навіть мишей. Ми потім, як пустий склад, починаєш змітати там оце все діло, залишки від таблеток цих, і миші валяються, які відійшли вже в інший світ. Так, що у нас? Ну, в принципі,
По суті, це і все, що у нас від магазину «Земеля». Посилання, як я казав, в описі. Також нагадую, що цей магазин є нашим топ-донатором, який допомагав нам в зборі коштів на ремонт Славутича КЗС-9.1. Хто забув, я обов'язково нагадаю або посиланням в верхній частині екрану, або, може, скріншотик якийсь вставлю. Ну, то подивимося вже по ситуації. Головне, що я знаю точно, ми з ними працюємо вже не перший рік теж, по якості питань ніяких бути не може. Все, що тут ви бачите на екранах, це все замовлено в них. Строки зберігання ще там по 2 чи по 3 роки, ще, по-моєму, да, там, ну, щось таке. В середньому 3 роки ще зберігання. Ми це все діло зараз, звісно, будемо зберігати як треба. При, грубо кажучи, плюс 5 у нас є таке місце, де ми зберігаємо хімію. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд, дякуємо «Земелі» за якісні препарати. Ну і будемо вже по сезону їх перевіряти і показувати, як вони працюють. Ну, в принципі, в чому ми впевнені на 100%. До побачення.